Друзі, вітаю, слава Збройним силам України. І зі святом вас, зі святом незалежності. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. І почнемо цю ефірну годину із тим, що вчора трапилося на Росії. Літак, у якому перебував Євгеній Пригожин та керівний склад так званої ПВК Вагнера, майже напевно знищили за прямою вказівкою російського диктатора Путіна. Так вважають в Інституті вивчення війни. А збиття літака системою ППО могло стати демонстративною відплатою вагнерівцям за втрати російської авіації 24 червня. Тіла всіх 10 загиблих у катастрофі наразі відвезли в морг на експертизу. Російські телеграм-канали опублікували відео з машинами ритуальних послуг, які забрали тіла. Також є інформація, що на місці катастрофи літака нібито знайшли телефон Пригожина, при цьому тіло ватажка ПВК «Вагнер», мовляв, наразі ще офіційно не ідентифіковано серед останків. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, вітаємо вас зі святом. Слава Україні! Героям слава, зі святом вас! Я в Фейсбуці написав у себе, який же кайф, що є Україна, і це дійсно щастя. Це так. Вітаю вас з таким святом. Пане Михайло, стосовно того, що відбувається серед наших ворогів, як ви вважаєте, чи ми можемо не сумніватися, що Пригожина дійсно немає в живих і що його вбив саме Путін? Так, абсолютно. Це наступний акт тієї п'єси, яку ми спостерігаємо у відкритому, скажімо так, форматі, тому що багато процесів ідуть, звісно, латентно, приховано. А це у відкритому форматі після того недопутчу, який, очевидно, був операцією однієї з угруповань чи груп, які знаходяться довкола Путіна і намагаються застовбити за собою більш сприятливі чи комфортні умови напередодні якогось розподілу нового влади. Всі розуміють, що Путін вже втрачає владу, і тому ця боротьба триває. І зараз знищення Пригожина – це інша група продемонструвала свою силу. Ця інша група, очевидно, належить до групи Шойгу. Там вже важко розібратися, хто з ким, тому що це спайка дійсно мафіозна. Це і силові структури, це і спецслужби, олігархи, кримінал, інші якісь дієві особи незрозумілі, які намагаються вижити, як пауки в банці. І тому дійсно наступний акт знову буде. Тобто ми бачимо, що це зроблено підкреслено, демонстративно, підкреслено, відкрито. Збивалося, ну, як багато відео, там, де люди, холопи російські, коментують, що відбувається, вони, не знаючи того, що насправді відбулося, вони думали, що це якийсь український безпілотник збили, вони казали, що якісь були хлопки, два хлопка і так далі. Тобто, очевидно, що були удари ракетами. Можливо, це був підрив зсередини і такі були прояви зовнішні, але і, здається, і західні розвідки, які мають дані об'єктивного аналізу, дані об'єктивні, скажімо так, супутників, стверджують, у всякому разі, те, що вдається знати пресі, що це були удари ракет. Якщо це були удари ракет, тут все зрозуміло, Шойгу виконував наказ Путіна, або сам запропонував Путіну, або поставив перед фактом Путіна, що він буде знищувати так демонстративно Пригожина. Фактично ми спостерігаємо вже розвал Росії, чого так бояться наші західні партнери, боятися цього не треба. Це failed state, і від цього failed state йде загроза для всього світу. Це мають зрозуміти вже нарешті всі, і в тому числі і глобальний південь, який там щось там намагається з тим Путіним обніматися. Все йде вже конкретно відкрито до розв'язки. Хоча, звісно, за часом це може бути досить довгий період. Пане Михайло, а от в даному випадку що може казати, що саме це йде до розвалу Росії? Тому що, ну так, за такою логікою, яка може на перший погляд здатися, ну, ліквідували Пригожина. Так це ж навпаки має свідчити про те, що Путін посилює владу і ліквідовує можливих конкурентів, чи ні? Ну, правильно, але це виглядає абсолютно як розбірки якомусь мафіозному середовищі. Тобто так держава не діє, в державі мають бути закони, якісь правила. Тут іде знищення один одного абсолютно поза правилами, і це руйнує саме поняття держави. Тобто чому я сказав failed state?
тому що це і є визначенням того, що зараз відбувається на території колишньої Російської Федерації. Тобто, навіть якщо згадати сталінський режим, там були хоча б імітації якогось закону. Там і ті стрійки збиралися і розстрілювали винних, невинних, але навіть записували протоколи, якісь були рішення, там японський шпигун і розстріляли. Окей, але там хоча б була імітація держави. І це якби сприймалося в кожному диктаторському режимі. Існують свої формати, там в гітлерівському режимі свої формати, але там теж була держава. Тут держави фактично немає. Ну, тобто можна вбивати людей просто тому, що ти належиш до якоїсь групи. Це чисто мафіозна територія, де законів жодних немає. Тобто будь-який людський організм може бути знищений, тому що вирішили якісь мафіозні структури. Це вже не держава. Якісь там податки платяться, це вже не податки, це вже рекет знімає просто гроші з тих холопів, які намагаються там якось виживати, як амьоби чи якісь рибки-гупі, які реагують на світло. Тобто це дійсно дуже небезпечна територія. І з одного погляду, здається, дійсно це іде зміцнення влади Путіна, але насправді то це, коли руйнується держава, рано чи пізно знайдуться групи населення, які або еліти в Росії, як правило, це еліти, а не населення, починають воювати один з одним вже відкрито. І я думаю, що це от наступний акт може відбутися досить скоро, відповідна реакція. Тобто, якщо почитати, особливо вчора, по першим реакціям, телеграм-канали вагнерівців, є багато таких популярних в Росії воєнкорів або бойовиків вагнерівців, які вели свої телеграм-канали, перша в них реакція була: «Ми будемо мститися». Це вбили нашого там героя Росії, Пригожина вбили зрадники. Це дуже схоже на ту риторику, яку Гіркін, який зараз в в'язниці сидить, пропагував. Але зараз оця реакція може почати розповсюджуватися на фронтах. Тобто серед тих, до речі, бойовиків Вагнера, які підписали контракт з Міністерством оборони. Може бути така піти хвиля, що хто залишається з Міністерством оборони, а очевидно, що це Міноборони вбило Пригожина, це зрадник ідей Пригожина. І тут уже може дійсно піти розкол на низовому рівні або створитися, тобто з цієї хвилі можуть вирости нові лідери протестного руху, саме причому з озброєні лідери. Тобто зараз дуже цікаво подивитися, в що це виліється насправді. А як взагалі можна охарактеризувати зараз ситуацію, в якій опинилася ця так звана ПВК Вагнера? Дійсно, вчора по їхнім телеграм-каналах і телеграм-каналах співчуваючих був такий насправді доволі кволі натяки на якісь марш справедливості другий, тому що наче вони і кажуть, що вони помстяться, а кому вони помстяться, вони не кажуть. І також начебто була інформація про те, що в Білорусі ті вагнерівці, які прибували там, зараз намагаються евакуюватися звідти в Росію, і начебто в тому місці, де вони перебувають, там дуже, дуже погано зі зв'язком їм хтось влаштував. Яке можливе майбутнє у цих осіб? Я думаю, що їм буде запропоновано перейти у так звані ПВК Міністерства оборони Росії. Я ще раз хочу нагадати, що жодних ПВК в Росії не існує. Тобто ні в правовому полі, ні в будь-яких інших іпостасях ніяких ПВК не існує. Це креатури спецслужб або силових відомств. У них існує близько 40 таких структур. Кожна собі силова структура, кожен міністр може там собі створити, або навіть олігархи собі створюють так звані приватні військові компанії, але вони формально належать або Міністерство оборони, або ФСБ, або військові розвідці і так далі. Тобто, я думаю, що в тому числі зараз буде спроба, або не спроба, або просто, як в мафіозних розбірках це прийнято, зараз будуть перебирати бізнес Пригожина в Африці структури, афілійовані з Шойгу, з Міністерством оборони. І просто цим бойовикам буде зроблена пропозиція підписати контракт, або просто перейти в структури, які зараз будуть заповнювати той вакуум, який буде який створився, коли вбили Пригожина. І я підкреслюю, не тільки Пригожина, а все керівництво цієї структури під назвою ПВК Вагнера, яка належала спочатку до ГРУ ГШ, а потім
перебрали там ФСБ, олігархат і навіть адміністрація президента Путіна. Тому я думаю, що буде зараз пропозиція перейти. Будуть пропонуватися гроші, вони будуть займатися тим самим, що і при Пригожині. Хто не захоче, ну, можливо, тих будуть навіть і вбивати. Можливо, їм скажуть, що ви тоді знаходитесь поза законом, ви найманці, особливо за кордоном. Це кримінальна відповідальність, відповідно до міжнародного права, і там досить великі терміни, там по більше 10 років можна дати людині, яка здійснює якісь заходи, які підлягають саме цим статтям. Тому тут буде все дуже просто. Якщо дійсно не виростуть якісь лідери, я в цьому насправді сумніваюся, що хтось там виросте, всі вони все ж таки, в основному це агентура ФСБ, і всі вони там один на одного стукають і підставляють. Тобто, щоб хтось там був і таким щирим патріотом, і дійсно зараз би був готовий покласти життя на те, щоб, як вони кажуть, відродити Росію матушку, тобто прибрати зрадників, Шойгу, ну вони піднімаються максимум до Шойгу, хоча в їхній логіці мало би бути зрозуміло, що Путін головний зрадник Росії матушки, і вони мали би його скинути і поставити такого собі Сталіна, який би навів порядок і нарешті би знищив українців. Тобто у них така ідея, що ці зрадники, вони навпаки не хочуть вигравати в Україні, а хочуть домовитися з Заходом, тому така ось ситуація на фронті. Вони би все швидко зробили, ввели би загальну мобілізацію, призвали би 5 мільйонів росіян і перевели би економіку на воєнні рельси і виграли би війну у НАТО всього, дійшли би до Парижа, до Берліну і так далі. Тобто там маячні вистачає. Я думаю, що от завершиться тим, що просто абсорбують в так звані ПВК Міністерства оборони цих бойовиків, а хто не захоче, когось б'ють, когось посадять і розпорошать їх просто по Росії. А оці всі неврівноважені особи, які будуть в п'яному стані кричати, що їх зрадили, ну, з ними будуть розбиратися вже там на місцях, я думаю. І ще одна сенсаційна новина, яку ми почули напередодні, це результати спецоперації наших розвідників. Гелікоптер Мі-8 Збройних сил Росії опинився в Україні внаслідок тривалої спецоперації ГУР, яка готувалася протягом півроку. Українська розвідка фактично виманила російського пілота в Україну. Він пішов на співпрацю, здійснював рейс між двома авіабазами і перевозив деталі до винищувачів Су-27 і Су-30, просто взяв і розвернувся, і полетів, і в Україні приземлився. Навіть його пасажири не знали, куди він летить, і які його справжні цілі. Що нам дають такі спецоперації? Ну, тут комплексний результат. Вертоліт. Це пілот, який перейшов на нашу сторону. Це, звісно, підрив моралі, підрив, скажімо так, стабільності в пілотському середовищі. І це, звісно, підрив взагалі розуміння такого, що Росія веде справедливу війну. Тому що люди, які починають розбиратися, я маю на увазі в Росії, чому так сталося, вони можуть добиратися до більш глибоких причин, а не те, що їм розказує Путін і пропаганда. Тому я, користуючись нагодою, хотів би нагадати російським пілотам, що існують ціни, тобто 500 тисяч за вертоліт і 1 мільйон за літак. І причому потім діє програма прикриття і організації їхнього комфортного життя в Україні або на Заході, де вони захочуть. Тому це досить перспективна штука в умовах того, що, нагадаємо, в Росії відбувається. Росія переходить в стан відвертого мафія стейт, фейл стейт, і там немає перспектив. Тобто є шанси ще. Звісно, якщо ви не воєнний злочинець, який там бував українців, спробувати вирішити свою подальшу долю саме таким чином і йти на співпрацю з українською розвідкою. До речі, голова розвідки Кирило Буданов не сказав, яка сама була мотивація у цього пілота, але поточнив, що ГУР допомогли вивезти його сім'ю із Росії. Що іще, до речі, цікаво було от в тому невеличкому інтерв'ю, яке Кирило Буданов дав Радіо Свобода, розповідаючи про цю спецоперацію, це про деякі деталі стосовно ударів по сольцях і шайковці –
по аеродромах. Кирило Буданов сказав, що ці удари, запуски от цих от вибухів, створення цих вибухів, так, вони це роблять люди із території Росії. Тобто фактично йдеться про українських агентів там? Ну, можна і так сказати, можна сказати про рух опору. Тобто, якщо ми говоримо про функціонал воєнної розвідки України і функціонал спеціальних операцій, там в законі навіть є така фраза «організація руху опору на території противника». Очевидно, що цей функціонал виконується. Тобто це все офіційно, це все в рамках закону України. Ми маємо це право робити, і цей рух опору функціонує. Він функціонує в різних регіонах Росії, не тільки в прикордонних. І це означає, що українські спецслужби діють ефективно. Пане Михайле, як можна зараз визначити тенденції на українських фронтах? Цікаве таке повідомлення записав вранці один із якраз таки прихильників Вагнера, цей терорист із під назвою 13-й, що мовляв, зараз росіян взяли в оточення на Дніпровських островах, на Херсонщині, нібито там їх взагалі всі кинули, і просто ніхто їх навіть не збирається визволяти. Хоча, знов-таки, маємо критично ставитися до всіх повідомлень окупантів. Що зараз можна сказати про головні напрямки на фронтах? Зараз, звісно, що останні тижні основні напрямки – це Токмакський, Мелітопольський і Бердянський. Там українські сили йдуть вперед і проводять успішні операції. Звісно, все це йде дуже важко. Героїзм наших воїнів, він просто вражає. І все це робиться в умовах, коли створена противником, ворогом. Система оборони, можливо, найпотужніша з часів Другої світової війни. Незважаючи на це, українські війська вже почали роботу по основній лінії оборони, пройшовши всі попередні спроби противника інженерним способом або військами зупинити український наступ. Це не вдалося, і українська армія зараз починає безпосередню роботу вже по основній лінії оборони. Що стосується Куп'янського напрямку, очевидно, що спроби противника перевести акцент, якщо говорити про стратегічну ситуацію, акцент саме на цю ділянку фронту, вони намагалися прорвати українську оборону і створити умови, коли українська армія буде вимушена перекидати резерви з півдня, де продовжується наш і наростає наш наступ, на якраз Куп'янський напрямок для того, щоб зупинити наступ противника. Українській армії вдалося зупинити ці спроби, і зараз фронт там стабілізувався, хоча, звісно, росіяни продовжують спроби, намагаються штурмувати, наступати, але без успіху. Під Бахмутом на південному фланзі українська армія продовжує наступати, створюючи знову ж таки загрозу прориву фронту для росіян. Це примушує їх резерви перекидати навіть з Херсонської області. І повертаючись з того, що ви починали, Херсонська область, чому там можуть дійсно кинути на призволяще тих, наприклад, опорні пункти, які вони створили на островах і в деяких районах на березі Дніпра, на лівому березі Дніпра, тому що насправді зараз російське командування намагається зупинити наступ українських військ в Запорізькій області і під Бахмутом. Тому вони дійсно перекидають, є така інформація, постійно надходить, перекидають найбільш боєздатні підрозділи з Херсонської області на інші напрямки. І в результаті, оскільки там активно діють наші сили спеціальних операцій, ГУРМО, інші підрозділи, які здійснюють рейди, здійснюють ефективні заходи, скажімо так, на окуповану територію, виконують там свої операції. В деяких місцях є формування сірої зони, де не можуть з'являтися вже противники безкарно. І тому я допускаю, що на деяких
ділянках українські війська дійсно можуть, не скажу оточувати, але створювати загрозу тим опорним пунктам, які залишені без підтримки. А якщо командування дійсно перевело основні сили вже на Запорізьку область, то там можуть бути сили, які недостатні для того, щоб протистояти успішним діям наших сил спеціальних операцій та ГУРМО. І це дійсно може рано чи пізно закінчитися для них досить плачевно. Тим часом продовжують надходити нові дзвіночки стосовно того, що Росія готує нову хвилю мобілізації. І при цьому, якщо згадати, що казали критики, якщо їх так можна назвати, Путіна, так, один з яких зараз сидить у в'язниці, а інший, який вчора відправився на концерт Кобзона, Гіркін і Пригожин, вони казали, що, мовляв, якщо мобілізацію другу не оголосили вже, то потім буде пізно для них. Так, для їхніх окупантських планів. Чи дійсно це так? Абсолютно вірно. Знову ж таки, я тільки що казав, що в них не вистачає резервів. Вони вимушені кидати резерви з Херсонської області на Запорізьку область, на Бахмутський напрямок. Вони, знову ж таки, є навіть дані, що вони з Куп'янського напрямку, оскільки зрозуміло, що там немає перспектив прориву оборони, починають переміщувати сили на південь, хоча ще не в таких масштабах, як з Херсонської області. Тобто в них немає резервів. Якщо українська армія зараз прориває фронт на півдні або під Бахмутом, у них може початися катастрофа. А далі українська армія може розпочати масштабні дії в Херсонській області, а там вже може це все загрожувати реально тим, що фронт засиплеться. І це реальна перспектива, це може бути в досить короткий період часу відбутися. І в них немає реально ким швидко заповнити ці напрямки, швидко підкріпити ті зусилля з оборони, наприклад, які потрібно для командування. Єдиний вихід – це нове м'ясо. Новий вихід – це 300-500 тисяч хлопців, яких треба призвати і поставити хоча б з рушницями для того, щоб заповнити ці траншеї, щоб там можна було якось сповільнити український наступ. Бо насправді з технікою у них величезні проблеми. Українська армія, хоча наші західні партнери нас критикують за низький темп, насправді оцей період, коли почався контрнаступ, українська армія методично і цілеспрямовано знищує артилерійські системи, бронетехніку, автомобільну техніку і так далі. Тобто на деяких ділянках їх вже росіян важко назвати моторизованими чи мотострілецькими підрозділами. Це така собі звичайна піхота. Тобто у них буде ставка, очевидно, на мобілізацію і створення таких піхотних підрозділів, бо вже із технікою величезні проблеми. Старі танки, може, є, але вони вже не їдуть і не стріляють. Тому дійсно, якщо вони не проведуть у вересні мобілізацію, яка зможе проявитися, скажімо так, наприкінці осені, початку зими, то у них будуть величезні проблеми. Тобто, навесні, весняна кампанія точно у них буде надзвичайно провальною. Пане Михайло, дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру. Михайло Самусь був на зв'язку зі студією Радіо НВ, директор New Geopolitics Research Network. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.